На цій сесії також нагородили людей, які відзначилися своєю діяльністю цього року. Медаль за заслуги перед Прикарпаттям отримав також іноземець від польської гміни Щурова Мар'ян Залевський. Він допомагає нашій області з 2007 року. Особливо відчутною була його допомога в часи Майдану. 14 наших земляків лікувалися за кордоном завдяки цій підтримці. А тепер Мар'ян Залевський спільно з місцевими депутатами допомагає українським військовим на сході країни. Сьогодні до Івано-Франківська прибула чергова партія допомоги. Це два потужні електрогенератори. На сході відчутно похолоднішало, тож тепер військові матимуть де зігрітися. Це дуже важлива допомога, дуже важлива, тому що так само воно допомагає, як обігрітися. Там вже мінусова температура, там на ранок вже мінусова температура, там вже холодно. Наразі армійці гріються біля вогнищ, буржуйок та менш потужних генераторів. Ми купляли раніше слабші електростанції, щоб тільки були для світла, там, ну, щоб телефони зарядити, ну, по мінімуму. А така, як є потужна електростанція, то ми можемо тепер і купити якусь сварку інвентарну, бо сварочні апарати там теж потрібні, бо нема де там підключитися. Люди на Івано-Франківщині чуйні, тож охоче відгукуються на потреби військових. Найнеобхідніше на схід регулярно доставляють побратими з Прикарпаття. Були в Тельманово, Амбросіївка, Дебальцево, Маріуполь. Всі гарячі. Практично сюди, де можемо куди доїхати, можливо, ми стараємося доїхати. Ми постійно на зв'язку із військовими частинами. Поступає замовлення, прохання від хлопців, об'являємо збір, знаходимо кошти, знаходимо можливість. От буквально в неділю я знову їду в ті краї. Польські благодійники вже формують нову партію допомоги українським воякам. Наша рада в Щурові подіяла ухвалу переказанню. Міська рада гмінна прийняла рішення про призначення 15 тисяч злотих на закупівлю медикаментів, військових аптечок, якихось знеболюючих ліків і одягу теплого для військових.